Відучора свою роботу у Кривому Розі розпочав спільний російсько-український проект – сервісний центр «Укррудгірмашсервіс». Російську сторону в ньому представляє компанія «Рудгірмаш Воронеж», котра давно й успішно співпрацює з багатьма великими українськими підприємствами гірничодобувного дивізіону. Компанія «Рудгірмаш» в цьому році виповнюється 75 років. Ми дуже давнішні партнери українських ГОКів по поставці обладнання і по совмісному створенню, будемо так говорити. Поэтому не только сегодня, вчера уже назрела проблема о том, что продавать сложное оборудование, современное оборудование без сервиса, то есть без сопровождения, практически невозможно. Під час такої співпраці виникають питання, котрі потребують швидкого вирішення. Більшість з них стосується обслуговування та ремонту техніки. Тож не дивно, що в української сторони виникали незручності, пов'язані з віддаленістю «Рудгірмаш» Воронежу. Всі горні підприємства, маючи ці машини, їм приходилось все время їздити Воронеж, на заводи там, і отримують запасні частини, якісь змінення. Тож створення такого сервісного центру було лише питанням часу. Його відкриття стало як ніколи вчасним. Відтепер співпраця обох сторін вийшла на новий рівень. Зараз буде організована поставка і запасних частин, і сервісне обслуговування, і технічні консультації, і рекомендації. Вот этот центр будет этим заниматься. Обслуживающий персонал должен быть высококвалифицированным прежде всего. Ну, сервисный центр прежде всего имеет своими задачами это продажа горного оборудования, это сервисное сопровождение в гарантийный, послегарантийный срок службы этого оборудования. Ну, естественно, оказание сервисных услуг, связанных с техническим обслуживанием, ремонтом этой техники. Ну и, естественно, поставка запасных частей. То есть, сказав об этих задачах, это большой комплекс задач, который ложится на сервисный центр. И я надеюсь, создание этого сервисного центра это будет большое подспорье нашим предприятиям, эксплуатирующим технику «Рудгірмашсервіс Воронеж».